Перевірка готовності укриттів в школах Южницької громади. Комісія з представників ДСНС, поліції, Держпродспоживслужби та управлінців обстежили доступність та придатність сховищ. Укриття Новобілярської гімназії знаходиться за межами навчального закладу. В невеликому приміщенні, яке розраховано на 20 дітей, знаходитимуться лише ті учні, які приїжджають на навчання сусідніх сіл, зазначає директорка гімназії. У нас більшість дітей по бажанню батьків, це не по нашому бажанню, по бажанню батьків, вони просто біжать додому, тому що іноді якійсь дитині, напевно, навіть ближче додому добігти на підопіку батьків, ніж до укриття. І тому батьки вирішили, що хто бажає, ті дітки біжать додому, і там вони під контролем батьків по завершенню тривоги вони повертаються назад до навчання. Тим дітям укриття, в кого батьки або на роботі, або батьки, діти, які доїжджають. Це Булдинка в нас і Григорівка. Діти в нас приїжджають на навчання, але батьки не в змозі так терміново прибігти, а там за ними або приїхати і забрати. Тому діти знаходяться з нами, під нашою опікою в укритті. Укриття Сичавської гімназії площею понад 700 квадратних метрів приймає не лише школярів, а й дошкільнят. Тут для дітей облаштована окрема кімната з імпровізованими диванами, а також розміщені парти. В кутку знаходяться засоби гігієни, вода, аптечка. Ремонт приміщення укриття був проведений минулого року. В ході перевірки представник ДСНС зробив зауваження щодо недостатнього запасу питної води в приміщенні. Справа в тому, що на сьогоднішній день договори на закупку сухих пайків і питної води в процесі, вони проплачуються і на 1 вересня ми маємо дітей забезпечити питною водою і сухими пайками. Тобто ми очікуємо поставку, це таке глобальне питання. Так, в принципі, у нас все нормально. Є вентиляція, є санвузли, пожежна сигналізація, все працює, технічна вода. Перевірила комісія укриття ліцею номер 3 імені Миколи Гузика. Наразі в приміщенні навчального закладу ще триває капітальний ремонт частини сховища. Його виконує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Ліцей номер 1 вже завершили ремонт та незабаром мають облаштувати приміщеннями, меблями для школярів. В окремій кімнаті зберігається ємності з водою. В укритті є санвузли, рукомийники, а також биральня для дітей з особливими потребами. Приміщення встановили розмітку, яка світиться в темноті та вказує напрямок на вихід. Комісія за графіком перевірила. Рік 8 серпня оглянула Новобілярську гімназію, Сичавську, ліцей номер 3, номер 1 та ліцей номер 2, а ще укриття садочку Лелеченя. Звертали увагу на готовність укриттів, що зроблено, на якій стадії, якщо вдруг проводилися роботи, бо у нас є такі укриття, в яких ще є, тривають ремонтні роботи. Спеціалісти звертали увагу на укомплектування укриттів первинними засобами пожежогасіння, запасами питної води, роботою санвузлів, запасами сухих пайків, медичне устаткування, тобто так, щоб все було в робочому стані і всього було достатньо. Не всі ще заклади повністю спустили, наприклад, запаси питної води через те, що до 1 вересня ще є час, а там ще деякі роботи тривають, тому щоб не пилилося і не заважало роботам, то до 1 вересня весь запас питної води буде спущений в укриття. На сьогодні те, що ми вже побачили, ті заклади, які ми пройшли, вони готові, вони можуть працювати. Ми ще минулого року дуже намагалися відкрити заклади наші до 1 вересня, хоч в мінімальній кількості, але відкрити, то цього року ми по максимуму будемо працювати в очному форматі. На сьогоднішній день це актуальне питання по поводу наявності укриттів в навчальних закладах. Поки що є деякі зауваження, але я думаю, що в процесі роботи комісії вони будуть усунені. Має бути розрахункова кількість води 2 літри на особу на добу з розрахунку на 2 доби запас має бути. На сьогоднішній день поки не у всіх укриттях є цей запас. Вони планують в дальнішому до навчального року планують придбати і забезпечити укриття цим запасом. За результатами огляду буде складений акт, і в якому будуть прописані наші вимоги, які слід усунути. Комісія з перевірки стану готовності укриттів 10 серпня обстежить позашкільні заклади освіти та укриття дитсадків.